Воювали за тисячі кілометрів від дому. З нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав у Кропивницькому відбулося меморіальне віче. Доєдналися до нього більше сотні колишніх військових, які в складі радянської армії служили в Афганістані. Монумент воїнам-інтернаціоналістам ветерани встелили квітами та згадали загиблих побратимів хвилиною мовчання. Зазначу, що війна за політичний вплив в Афганістані тривала неповних 10 років. З грудня 1979 по лютий 1989 року. Так званий миротворчий військовий контингент СРСР пліч-опліч з армією уряду Афганістану протистояли опозиційно налаштованим угрупованням моджахедів. Тоді в боях, за свідченням істориків, полягло більше 2000 воїнів-українців, зокрема й 103 уродженці Кіровоградщини. Воїни-інтернаціоналісти визнають, військова операція в Афганістані не мала благородної мети, а навмисно була розв'язана політичною верхівкою СРСР, щоб поширити комуністичну ідеологію далеко за межами Радянського Союзу. На сьогоднішній день, я б сказав, на експансію Радянський Союз хвилювався, боровся, мабуть, за вплив. Раз. Допомагав і грошима, і військовою допомогою. Я засуджую. Розумію, що це була нікому не потрібна війна. Але на той час ми виконували інтернаціональний долг в Республіці Афганістан. Ми були в ролі інтервентів, скажімо так. Тому що це було, скажімо, пропаганда соціалістичного способу життя на території іншої держави.